21 липня до офісів разом з господарями приходять і собаки. Вже вп'яте у світі відбувається акція «Візьми собаку на роботу». Є її прихильники і в Миколаєві. Цього дня Євгенія йшла на роботу з незвичною компаньйонкою. Брайт – бернський зейненхунд і домашня улюблениця. До офісу заходить впевнено. Обстановка добре знайома, тож собака почувається як у себе вдома. Брайт буває часто на роботі, практично кожен день, якщо не кожен день, то через день, в принципі, вона з нами ходить. Помогает работать. Она абсолютно не мешает. Пока были маленькие, да, активничали немножко, брали с собой игрушки, брали с собой вкусняшки. Поки спілкуємо з Євгенією, Брайт розважає її колег по офісу. Та й про себе не забуває. Позує перед камерою і усіляко намагається привернути до себе увагу. Попри свої розміри, Брайт остраху не викликає. За спокійний і лагідний характер цій породі надають перевагу сім'ї. У нас їх дві, це младша наша дівчинка і... Породу выбирали очень долго. Это семейная собака, это совершенно не агрессивная собака. Она полностью ориентирована на человека. Порода пастушья и очень добрая. И мы не втрималась от того, чтобы погратися та погладити цю доброзичливу чотирилапу красуню. Лікарі стверджують, що домашні улюбленці покращують стан здоров'я. Я не знаю, чи дійсно це так, але гарний настрій на весь робочий день у мене вже забезпечений. Задоволені приходом собаки і співробітники офісу. Дуже положительно, я люблю животних, і коли Жаня перший раз привела собак двоїх, то я, в принципі, не розтерялась, вони мене одразу полюбили. І, ну, то есть это обычное дело. Мы все тут дружно любим их гладить. Мы немного можем отвлечься от работы и порадоваться таким хорошим животным. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.